Бізнес-леді, мотиваторка, авторка книги та спортсменка. Кам'янчанка Ольга Пометун, незважаючи на обмежені фізичні можливості, підкорила ще одну сходинку успіху. Тепер її ім'я у книзі рекордів України. Як дівчина із кришталевою хворобою перетворила власні обмеження у стимул для розвитку, розкажуть наші журналісти. На долю цієї тендітної дівчини припало безліч випробувань. Одне з них – кришталева хвороба. Це порушення опорно-рухового апарату, через що в дівчини інвалідність першої групи. Проте це не завадило Ользі побудувати життя своєї мрії. Активістка, бізнес-леді, спортсменка, а віднедавна ще й рекордсменка України з плавання. Мій диплом свідчить про моїй багатолітній роботі. Це книга рекордів України. Я попала в дві номінації – плавання проти законів фізики і сама спортивна хрустальна жінка України. Хотіла займатися професіонально іменно плаванням. І благодаря моєму характеру, який не дозволив мені здатися, я поплила. У тих, хто страждає на кришталеву хворобу, кістки надто крихкі. Перелом може статися навіть від мінімального навантаження. Проте Ольга ризикнула. Подолавши біль і страх, зібравши силу волі, кам'янчанка підкорила дистанцію у 400 метрів та пропливла на спині наперекір вироку хвороби. Та цей успіх – результат наполегливих тренувань не тільки в басейні, але й у спортзалі. Сьогодні Ольга змушує рухатись вперед не лише себе, вона мотиватор і для інших. Своїм прикладом доводить, бути щасливим та жити повноцінно можна. За обмеженнями – великі можливості. Я не просто розказую, що так потрібно поступати, я показую своєю життю, що так можливо. Кожна душа прийшла з определеною місією. От це я точно знаю. Независимо от тела и всего остального. И если тебе дано такое же тело, и ты родился в этой стране, значит, это тоже для чего-то. И вот я помогаю ребятам принять твердое убеждение, что миссия в их жизни точно есть. Ольга вчить, мотивує та надихає, а своєму особливому тілу вдячна. Адже саме її обмеження стали потужним стимулом для розвитку та вдосконалення. Дар'я Пшенична, Роман Евшинов, Open News, телеканал «Відкритий».